Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся Живе Телебачення, медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі Добра розмова її веде Галина Бабій. Ми сьогодні знову будемо говорити про зцілення ран війни. Війна це річ, якої ми не очікували і якої ми не провокували, але так чи інакше, вона з'явилася у нашому житті. Тож ми мусимо самі подолати виклики пов'язані з війною і допомогти іншим, тим, хто потребує нашої допомоги, їх подолати. Як подолати ці виклики у різних аспектах? Ми вже говорили з капеланами і з родинами загиблих воїнів. Ми говорили з учасниками бойових дій, ми говорили з вимушеними переселенцями, з волонтерами, які не втомлюються допомагати нашій армії. Але ми також хочемо сьогодні поговорити про силу мистецтва. Знаємо, що люди пішли у театри, люди пішли в концертні зали. Люди приходять на виступи відомих митців, об'єднуючись в тому, щоб зцілити душу свою якимось емоційним наповненням. І театр тут грає провідну роль. Тож сьогодні про те, який театр придумали семінаристи Київської трьохсвятительської духовної семінарії, поставили п'єсу, і цією п'єсою також намагаються допомогти своїм братам і сестрам українцям зцілити душу в час війни. З нами сьогодні брат Богатар Владика. Він є режисером вистави Пробач і семінаристом п'ятого курсу Київської Тресвятительської духовної семінарії. Слава Ісусу Христу! Слава рада бути сьогодні з вами у цій студії і рада розповісти нашим глядачам і слухачам про вашу е, творчість, якщо так можна сказати. Так? Отже, це вистава Пробач за п'єсою Даніеля Анжа. Для початку: як створився ваш театр в Стінах семінарії, як на це відреагували викладачі зокрема, отець-ректор Петро Жук? Дякую, пані Галина, за запитання. Мені також дуже приємно бути тут з вами, у студії, писати це інтерв'ю. Дякую, що нас запросили так трішки розповім історію. Тут ще задіяний один хлопчина, і ми хотіли двох прийти, але так трохи не вдається. Тут бути, ви говорили про те, що є технічні обмеження. Ми бачите, певні. у нас така камерна студія. Та. Ви, я, два мікрофони, стіл і два стільці, і е, просто величезна, величезна наша аудиторія. Дякуємо, що ви з нами. Так і от е, ми, ми з ним е, його звати брат Михайло. У нас була ідея ще з минулого року щось таке розпочати. Чому? Оскільки я дуже люблю театри. в мене немає ніякої освіти, так само в нього немає ніякої освіти, театральної. Але була ідея, яку ми почали так якось розвивати, що було би гарно поставити якусь виставу. І найперше, ми хотіли цю виставу зробити Різдвяною минулого року, тобто ще 23-го року, десь на Різдво, і поставити. Це і таке якесь було моє натхнення, і моя мрія ще давніших часів. І також він до цього так чудово долучався. Він каже: Та давай, підтримував мене в цьому. І ми розпочали наш такий творчий шлях разом спільний. Почали шукати відповідно якийсь текст. Я собі нагадав, що колись мені одна сестра Монахиня ще давніше скидала текст як варіант на виставу, власне цю п'єсу Даніеля Анджа. Даніель Анж це є французький священник, бенедиктинець. Він, до речі, приїжджав до Львова. Він багато має різних таких п'єс, ну, і одна із них вона називається поранений пастушок. А ми так вже трошки переназвали пробач, бо там дуже багато власне про прощення. І розпочали цей шлях так ще з минулого року, коли почалося навчання, ми почали якось це, як ми можемо своїми mm -hmm. силами це робити, створити. Ну і звичайно, ми звернулися до нашого ректорату. І вони радо це нас підтримали, кажуть: добре, хлопці, пробуйте. Оскільки це перший досвід, як і наш, так і їхній, то я думаю, що, можливо, виникали якісь питання, можливо, якісь сумніви. Признаюся, що в мене також було багато сумнівів. Насправді, бо ну така клопітка праця, бо потрібно було і моментами переписувати тексти, моментами, а як це робити? Ми не знали, ми не вчилися. І так дуже часто ми так робили. Контр-це, контр, це, контр вес, знаєте, десь побачили в театрі, як це відбувається. А ну, давай. Спробуємо. Ну і власне десь так ми і почали потрошки, дуже потрошки. Спочатку робота з текстом переправляли, десь переписували, адаптовували його. Я не пам'ятаю, як називається цей такий термін модний. Але це тоді, коли поєднюються різні стилі. Наприклад, це і імена французькі і українські імена там якась ну, от... полістилістика. Так, скажімо так. Так, так, так можливо, <хі> не пам'ятаю. І власне, та, ми так і розпочали переписувати текст. Потім вже потрошки підбирали акторів, вже були якісь ідеї. І після того то вже самі репетиції, десь так, якісь сюжети почали робити. Тобто, коли ви це скільки часу вам е, треба було для репетиції і редагування вистави mm -hmm. під, очевидно, наші реалії якісь? Так, нам потрібно було рік часу. Ми справді готували О, рік горе. часу. Так, ретельно дуже ретельно, але водночас ще у нас є семінарійний розпорядок дня, і він наскільки він давав нам. Тому щиро дякуємо оцю Петру за те, що підтримував нас, і також нашому ректоратові, що якось сприяв нам у цьому, виділив нам і зал також для репетицій, і в різний інший спосіб нас якось так підтримував, як міг. І ну, десь так ми робили, робили, і так якось все створювалося дуже потрошки легенькими такими кроками. Але ви сказали, що це вистава про прощення. Вона так і називається «Пробач» у вашому викладі, у вашій інтерпретації. Прощення і просити прощення це дуже шляхетна риса людини, вибачатися. І це, вочевидь, ваша робота на майбутнє. Після того, як ми здобудемо перемогу, багато чого треба буде переосмислити і вибачити один одному. Це випробування наше суспільство ще чекає. Вочевидь, тут не останню роль зіграє церква, священники, і ви, як майбутні священники, уже пропонуєте суспільству над цією темою подумати, так чи ні? Звичайно, е, власне, як ви сказали, сюжет цієї вистави, то він базується на. Таке собі занурення у своє минуле. Там є головний герой, це є Еммануель і також Ісус. Це два головні герої, які десь комунікують в ході вистави і різні теми піднімаються. ну І одна із них це є минуле нашого головного героя Еммануеля. І як він його переживає. Ну і власне, я думаю, що багато кому відгукується це, бо дуже такі життєві ситуації: стосунки з батьками, стосунки з якимось близькими іншими людьми, також інші проблеми, якісь піднімаються. Проблема абортів піднімається. І тут Ісус, як той, хто зцілює це минуле нашого головного героя. І також це прощення. Звичайно, що дуже часто за собою наразі уважую, що образи це є страшний тягар, який я за собою несу. І, ну так знаєте, здається, ніби комусь гірше я роблю, коли на когось ображаюсь, насправді тільки собі. І тут, власне, Еммануель, він йде до цього прощення, бо це, як ви говорите, справді дуже шляхетний і такий відважний вчинок простити найперше. І також попросити прощення. Одного разу запитали нас після вистави одні мої друзі. Вони кажуть, ну, типу, так гарно, я все розумію. Чому в нього просили прощення, що він це простив? Але для чого просити прощення у своїх кривдників? Гарне питання. Я О, так це мабуть, найважче. Так, це дійсно дуже, це дуже важко. Але, власне, коли я йду до своїх кривдників, прошу прощення, тому що тоді я десь також розумію, що не завжди я до них добре ставився, бо по-різному бувало. І це справді та, не важче і такий шляхетний крок, коли я наважуся і піду до них, і попрошу це прощення і скажу їм: це пробачте мене за те, і зде. І звичайно, тут Ісус дуже допомагає цьому, щоб. Десь так підтримати в цьому. Угу. Так? Скільки акторів у вашій трупі? Я так розумію, що це все ваші брати-семінаристи. Так. Ми все, -все своїми силами, братами-семінаристами. В нас є дев'ять акторів, тобто, повний дев'ятимісний бус. Дуже ми радіємо з цього насправді. Ви мандрівний театр? Так, мандрівний театр. І ми дуже радіємо, що наша вся театральна трупа вона якраз вмістилася дев'ятимісний бус. Ми можемо всі разом їхати. У нас є двоє звуко і світло режисери, також зараз сім акторів чи шість акторів. І також ще є один хлопець-дублер. Якби раптом комусь щось не виходило, то він може підмінити. Але вибачте, це має бути універсальний актор, який має знати всі ролі. Ну, крім двох головних. Крім двох головних. А решту всі він може вже так в нас була ситуація. Ось ми їхали, як ви розповідали, згадували за Другобичі Стрий, то одному нашому головному актору не вдалося бути, і він його підміняв досить вдало. Так що ми радіємо з того, що маємо таких ну, дуже хороших братів семінаристів, які також проявляють себе. В цьому і дуже ем, радіємо з того, що можемо десь в такий спосіб нести через мистецтво е, людям свої ідеї, ідеї uh -huh. прощення, ідеї е, життя з Богом. Е, справді, як ви говорили, згадували за театри зараз, справді дуже шалений такий, ем, такий попит на театр. Yeah. Люди хочуть театри, люди хочуть концертів, люди, вони їм щось таке лежить до душі. Але водночас знаємо, що різне пропонують театри, Звісно. так і... і не тільки театри, різноманітні шоу, звичайно які іноді навіть зманюють на манівці. Так. Тому що ну різні постановники мають різні завдання. Ми все-таки говоримо про світлі речі, які людей підносять, окрилюють і духовно надихають. Так і я хотів власне тому сказати, що не знаю, чи нам точно так повноцінно вдасться конкурувати з ними, але запропонувати свій продукт, як так би такою мовою менеджменту сказати, щоб десь люди також хотіли в ті театри ходити, тому що і театр. Можна, тими виставами можна прославляти Бога в такий спосіб. Так. Ви представили свою виставу, ще раз повторюся, у Києві, Львові, Стриїву і Дрогобичі. Чи однаково аудиторія реагувала на вашу виставу, чи однаково вона її сприйняла? Всюди по-різному. Сюди дуже по-різному. Також залежить, я зауважив, місце, де ми ставимо. Є різні місця, тому що тут, в Патріаршому соборі, ми там підвалі, так вашому, в вашому приміщенні ставили. У Львові були в театрі такий мистець, мистецький такий палац, угу. якось так він називається, забув. Також у храмі. В Українському католицькому університеті була можливість виступати. І в Стрию, і в Другобичі також в театрах таких. Ну і воно відіграє роль, звичайно. Коли ми приходимо до церкви, ми вже маємо собі в уяві священник, Бог, там кивкивот, так трохи строгіше, можливо, для кого декого не знаю. В театрах це всі знають це театр, всі там собі гарно вдягаються. Ну, тобто, все, все дуже так індивідуально. І люди відповідно індивідуально реагують на жарти, на якісь різні. Такі ситуації, які ми проігруємо в цій виставі. Тобто, ну, по різному, в, так в загальному, то е, позитивно. Ось, угу, угу. Ви маєте ще одну місію, коли представляєте ці вистави у різних містах. До речі, які міста залишилися попереду ще для презентації? Е, точно, анонс Івано-Франківськ. 9 листопада і 10 листопада Тернопіль це те, що вже є домовлено. А також запрошуємо 3 листопада до цих Василян на Львівську площу угу. та до монастиря. Храм Василія Великого. Храм Василія Великого, та також там плануємо виступати. Більше деталі інформації там шукайте, бо ще немає афіш, ще не встигли розробити, роздрукувати. А потім ще в нас є. Певні запрошення. На запрошували в Білу церкву в Одесу. Запрошували також перемишляни, там Львівська область. <гум> ну і водночас, ми хочемо це вже ближче до зими, щоб поїхати з виставою і з кольодою до світ України. Поїхати Харків. Я вже згадував Одесу. Можливо, десь Донецька область, куди це можливо. Для військових хочемо їхати з виставою нести <гум> в такий спосіб і радість. І десь трішки призадуму, і відчуття живого Бога. Ну, такі маємо плани. Це дуже важливо. Так от я продовжу свою думку, що під час кожної вистави ви ще збираєте кошти для Збройних сил України. Це данина традиції, чи у вас є конкретний підрозділ, яким ви опікуєтеся? Ні, не маємо конкретного підрозділу. Ми збирали. У Львові наш збір присвячений був, чи як то сказати, присвячений для госпіталєрів. Ми збирали на ремонт автомобіля невідкладної швидкої допомоги. А також ось цієї суботи, вже 19 жовтня, в нашій семінарії в княжичах буде організована зустріч для тих сімей, які втратили військових. І ми хочемо для них також показ вистави зробити і якийсь такий вечір організувати, вечір пам'яті, побути з цими людьми, помолитися, подякувати їм і десь. Просто поспілкуватися в десь в такий спосіб. Uh -huh. І це кошти і водночас сюди призначаються, ми плануємо на це. І ще далі, так в ході ситуації, оці збори, що я згадував за госпітальєрю, то так неочікувано. Одна моя знайома вона говорила, що є потреба ще в певній сумі. Все, ми таки питаюся хлопців, хлопці кажуть, добре, давай. Е, ну, Бесь Наскільки так. люди відгукуються, ми розуміємо все і в тому від війни, і зменшення доходів людей, і зубожіння певне всього суспільства, адже війна вона витягає з людей всі ресурси, які тільки можна. Наскільки люди все ще відгукуються на прохання долучитися до збору коштів для збройних сил України? Так, це складне це справді непросто, що я зауважую робити збори. Відгукуються в той спосіб, хто може, в який яким кому десь є можливості, то вони це вони роблять ці внески, ці донати. Я так бачив і так чув, принаймні, що активно, доволі <світ> активно, ще бувають такі ситуації, що після вистави там за тиждень чи за два ще докидають, бо маємо QR-коди, що можна на картку закинути. Тому. Тому так. Угу. От театр як спосіб зцілення душі для людей, ми вже б це, про це говорили. Наскільки для вас, для тих, хто от зараз заснував театр, поставив п'єсу, театр також є зціленням. Адже ви всі люди, ви також переживаєте, як і все суспільство, оцю страшну війну. Тим паче, що семінаристи це представники різних регіонів на їхніх малих батьківщинах, можуть бути тимчасово окуповані території, чи це може бути прифронтова зона? Чи навіть ми знаємо, що в Україні зараз практично немає тилу ракети ворожі? На жаль, долітають до найдальших точок і дістають українців в тих містах і селах, де б ніхто не зміг подумати, що вони можуть долетіти. Наскільки театр і для вас є таким стабілізаційним? Моментом для душі, і в порівнянні, чи в поєднанні з молитвою, яку ви щоденно промовляєте в стінах семінарії. Та, справді театр то він лікує. І м -м, коли десь починали розробляти цю п'єсу, то, ну я не знаю, я, я переконаний, що це Господь давав натхнення, щоб це продовжувати, продовжувати, як я вже говорив, це новий досвід, і багато було сумнівів, якихось питань. М -м, водночас. Кожен з цих акторів, який бере участь у постанові цієї п'єси, то може десь себе там побачити. І я багато чую від них відгуків, що вони десь переживають, коли відігрують ту чи іншу якусь певну роль. Так само вони говорять про те, що якщо часто це робити, то їм і не вистачає дуже цих духовних навіть сил, бо не хочемо десь, щоб це просто були якісь завчені фрази і якісь рухи, а щоб це більше душі і серця. Угу. Тому для них я так зуважую за ними, що те, що я бачу, це радісні обличчя. І в мене також. І те, що люди приходять до нас після вистави, дякують. Ну, я думаю, що це як один із показників, що. І ми десь духовно відновлюємося, коли показуємо, коли вкладаємо себе. І водночас ті люди, які приходять до нас, то вони щось їх заставляє переосмислитись, передумати, можливо, якісь речі. Ви сказали, що хотіли поставити щось до різдвяних свят. Вочевидь, це вже буде наступна ваша вистава, і, мабуть, ви вже думаєте над сюжетом. Чи над конкретною п'єсою, конкретного автора, яку можна адаптувати знову ж таки до наших українських реалій? Та, та хочемо замахнутися на велике, але говорить, що так, потрібно прагнути більшого. Є ідея в нас більше таке щось можливо національне, водночас духовне це поєднати. Це щось історичне, що би було, і що перегукується із сучасними умовами, якими зараз ми живемо. Можливо, це буде щось про січових стрільців, такий секретом розкажуть. Mm -hmm. і, і десь будемо переводити паралелі, з чим ми зараз зустрічаємося. У Нас ми знаємо, є багато військових, ми знаємо, що різні ситуації на фронті. Також ми знаємо, що ті військові, які приходять з фронту, ну є виклики, з якими. Вони не завжди дають раду, так дають. І десь хочемо також в такий спосіб через сцену промовляти до людей і показувати якісь, можливо, для когось це буде вихід з його ситуації. Театр, як правило, виникає з кола однодумців, але мусить перерости у якийсь конкретний такий вже колектив, який буде мати ім'я. Який буде мати якийсь статус, чи думали ви над тим, що цей ваш маленький е, семінарійний театр може мати чи носити чиєсь ім'я, якесь визначення мати як е, творча одиниця? Думали, mm -hmm. ми над цим думали ще поки не вирішили. Над назвою також була думка одна із таких, що зараз наразі ми є з цією виставою «Пробач», але коли ми вже, от як я розповідав, за плани на майбутнє втілимо ще іншу, вже ми будемо говорити про якусь певну таку стабільність. Ще можливо, якісь буде поміж те, вистави невеликі, якісь такі п'єси. Тоді вже ми можемо більше якось так говорити про структурну одиницю нашої семінарійної спільноти, яка буде можливо більше часу присвячувати тому служінню, а можливо, з часом десь колись на Контрактовій побудуємо якийсь свій театр. Знаєте, угу. на Хто контрактовій, знає? на Подолі, ну, звичайно, Ого, звичайно, звичайно. де небудь на Контрактовій у так. центрі міста. Ну, це було б чудово насправді, тому що як свідчить практика саме в такі молоді роки. В студентські роки найбільше з'являється творчих ідей, найбільше з'являються зерен, які потім проростають великими проектами, дають розголос, якісь ідеї важливі, і я вам бажаю щиро успіху у цьому напрямку. Чи ваші е, брати-семінаристи з молодших курсів вже приглядаються до вас? Тобто, який розголос самі семінарії? Ми вже проговорили про ця ректора в семінарійному середовищі. Позитивний розголос так з молодших курсів вже брати з першого курсу, які прийшли цього року до нас, то зацікавлені навіть дуже хочуть брати участь. Тому ми також хочемо, щоб це не був театр якихось таких певних людей, а щоб це був театр, який має свою ем, плинність. від mm -hmm. він, так десь від людини до людини, тобто більше ставити за основу. Мабуть, ідею більше за основу ставити і Бога, який цим всім буде управляти, а не людей, які сьогодні є, а завтра вони завершують семінарі. Ну і це доволі так і нормально. Тому та є ті, які хочуть брати участь, і ми дуже радіємо цьому. Якби вас часом запросили у діючу військову частину, ви би ризикнули чи це залежить від багатьох факторів? Я думаю, що ризикнули. Поїхали б так, так так, так. і це було б вже таким якимось навіть відгомоном капеланського якогось служіння, правда? Так. зцілювати душі прямо на передовій, допомагати людям впоратися з тими обставинами, з тими переживаннями, адже пробач і прощення це також стосується людей, які на передовій в окопах, в бліндажах. Я думаю, у них дуже різні думки виникають і сумніви. То щоб не впадати в вічі, мені здається, було б добре навіть і там представити вашу виставу, але це вже як, як виникнуть обставини. Ну і наші слухачі і глядачі, вочевидь, бачать, що від самого початку розмови з нашим гостем, нагадаю, це брат Богодар Владика, семінарист п'ятого курсу Київської трьохсвятительської духовної семінарії, з нами. Він режисер вистави «Пробач» у невеличкому семінарійному. Театрі. Е, у нас є на столі отака от дивна скринька. Це подарунок нам від uh -huh. братів семінаристів. І тут є е, отакий от це буклет. чи це... Так, буклет... Розкажіть, що це таке? Ми отак покажемо? Так, приходять до нас на виставу, ми всім роздаємо. <гум> Коли приходять до нас наші гості, то ми кожному роздаємо. Це про нас, про нашу семінарію, також Можете показати в свою камеру, ага, так. трішки про е, нашу п'єсу, актори, також наш творчий склад, невеличка розповідь про що ця вистава. І також е, тут маємо таку. Ми так думали собі, щоб вистава не закінчилася на кінцю вистави. А щоб кожен, хто був на виставі, хто бачив це дійство, то міг прийти додому, і ми зробили такі питання для саморефлексії. Щоб людина побула угу. з цим. І там одній з них це чи було щось у виставі таке, що перегукується з вашою історією, можливо, це відгук. Так, да? так, так. Щоб людина десь можливо, можливо, в неї щось було. Які вона емоції відчувала також під час вистави, і де були в її житті якісь зустрічі, і чи там був Бог? Якщо там був Бог, то. Що саме було це за зустріч? Десь в такий спосіб також хочемо, щоб людина залишилася із цим таким пошуком Бога, або, можливо, вона його знайшла і з із цим стосунком із ним. І коробочка у нас є. Це також подарунок від братів-семінаристів із Київської трьохсвятительської духовної семінарії. Ну що ж, буде у нас урочиста розпаковка цієї коробочки, тому що те, що належить живому телебаченню, належить і нашим глядачам, і нашим слухачам. Подивимося, що до нас приїхало із княжичів. Княжичі це колиска братів семінаристів Київської трьохсвятительської духовної семінарії. Ось так треба, в очевидь, розвернути, правда? Так. Так, і що ми тут маємо? Зараз, дозвольте. Так, брате Богадари, прошу вам тоді, як кажуть, все всі дії. Ну, відваги. ми добре запакували для О. того, щоб по дорозі нічого не загубити. Така гарна коробочка. Я знаю, це квітка, яка є весь час на сцені під час вистави. Так, так. Так, і тут ще є підставочка до цієї квітки. Так. Ось така квітка. А що вона символізує, якщо вона упродовж цієї вистави є на сцені? Ви знаєте, це якось так виникло випадково вже під кінець вистави, як ми вже її поставили. То ще була у нас ця квіточка, ми хотіли її використати. Там вона в одному епізоді є, але ми вирішили залишити її від початку до кінця. Ну, Квітка це найперше, це щось живе, так. це життя найперше. І водночас для мене квітка це також є краса. Тобто там є такі слова, що красу, прийде час, що красу не можна буде знищити. Це в контексті війни. І, це, і так... це теж дуже хороший меседж нашому суспільству, українцям, в час війни. Прийде час, коли красу не можна буде знищити. І, хоча іноді здається, що вони нищать все вороги наші на землі, нашій, але знищити неможливо. Наша земля дуже красива. І як і оця квітка, яка символізує красу, яку не можна знищити. Це дуже хороша ідея. Так. І ще ми маємо щось. А тут що у нас? Це є дозвольте, це є свічка. Це є свічка, з яка не просто свічка, а з якої проростає зерно. Потім, коли вона догорає, то там є інструкція в цьому буклеті і висадити, і тоді проростає, я не пам'ятаю, що а якась квіточка проростає, щоб це не тільки було штучно, а також і жива. І, звичайно, ще така наша візиточка, візиточка та. чи як то сказати, з нашими іменами, так на згадку. Чудово. Якщо у вашому місті з'явиться оголошення, чи у вашій спільноті, чи у вашій парафії, про те, що до вас приїде театр семінаристів із Києва, з Київської трьохсвятительської духовної семінарії з виставою Пробач. Не прогайте цей момент. Ви тоді побачите на сцені цю квітку і побачите дію на сцені, яка закликає до прощення, яка закликає до переосмислення. А переосмислення і прощення свого життя в час війни це обов'язково шлях до зцілення. Мені так видається, так чи ні? Так. І про це ми сьогодні говорили із режисером-постановником вистави Пробач за п'єсою Даніеля Анжа у Київській трьохсвятительській духовній семінарії братом Богодаром Владикою. Дякую вам за цю розповідь. Успіху вашому театру, розвитку і, звичайно, зцілення ран війни для всіх тих, хто прийде на вашу виставу. Дякую вам. Розмову з гостем провадила Галина Бабій.